Поліція Херсонщини посилює заходи щодо попередження та припинення порушень карантинного режиму. Зокрема, від учора проводяться відпрацювання парків, скверів, зон відпочинку та інших громадських місць. До раніше прийнятих заборон додається передвигатися парками або ж спортивними майданчиками. Також заборонено перебувати на дитячих майданчиках. Крім того, заборонено рух більше, ніж 2 особи, а також перебувати в громадських місцях без засобів індивідуального захисту, тобто масок або ж респіраторів. Також заборонено знаходитися малолітнім без супроводу дорослих, а саме до 14-річного віку. Особам же, яким досягли 60-річного віку, також заборонено знаходитися на вулиці з метою ж їхньої безпеки. У разі виявлення осіб, які будуть ігнорувати вимоги щодо дотримання карантинних обмежень, поліцейські вживатимуть заходи адміністративного впливу відповідно до чинного законодавства. Штраф за порушення санітарних норм та вимог карантинного режиму складає від 17 до 34 тисяч гривень. Поліція з метою виконання постанови Кабінету міністрів та дотримання громадянами України саме цих карантинних вимог здійснює постійні рейди на території міста та області. Зокрема, перевіряються паркові зони, вулиці, як громадяни дотримуються режиму самоізоляції, а також режиму карантинних обмежень. Активно ведеться робота і на блокпостах. Так, за рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайної ситуації на Херсонщині працюють 9 карантинних постів, на яких поліцейські несуть службу разом з рятувальниками та медиками. Окрім того, обов'язковою умовою в'їзду в Україну відтепер є обсервація. Всі громадяни, які повертаються за кордону та з тимчасово окупованої території через блокпости Херсонщини, зобов'язані 2 тижні під наглядом лікарів проходити обсервацію у спеціально визначених місцях задля їх власної безпеки та унеможливлення поширення коронавірусу.